Вперше в стартовому складі Бормуту з'явився Ільяса Барний, який чекав цього моменту понад 3,5 місяці. Якби не мінімальна помилка під час першого пропущеного, то українець взагалі міг би стати одним із кращих. Він впевнено працював з м'ячем і був кращим із захисників за просування м'яча вперед. За 90 хвилину забарно 83 дотики, 61 точна передача, з яких 2 на довгу відстань, 5 виносів, 1 перехоплення, 1 відбір, 1 фол, 4 виграні дуелі з 8 і навіть 1 обіраж суперника. Оцінка від SofaScore 6,5, що дорівнює середньому показнику в команді. На щастя, Бормут залишається на 14-му місці, випереджаючи зону виліту за 2 тури до кінця на 8 балів. Але оскільки у Лестера грав в запасі, то про гарантоване місце в еліті говорити хоча б суто математично, але не можна.